Gamarjava, Chemi Sahele at Georgi Matsavariani. Chemi Mama at Skartveli, Marave, Warda Badabuli, it's horror of Lithuash. Добрый день, я Глупков Николай. Салам алейкум, мен Узбекмар, мені Кизмин Юлія. Вітам всіх, місто Марто Лісовське, служимо в батальйоні Агдідес, із 9 лет. Баревдзес, єс Артакмен, єс Хаєм, єв Параюмен, Литваї Бонакон. Добрий день, я Ігор Сибужов, служу в Альбівському батальйоні в 6-й зоні. Вітаю, моє ім'я Віталій Саліма. Мої батьки з України, але я народився вже в Литві. Та й зараз я обирав службу у Литовській Республіці. Честь! Аж бував мажес, кет виживав і літував. Чаш ужавгав і рисимілєв іще крашта. Тодел насприянжав тарнавті Литовос каріоміня. Литовос каріоміня з дяно спрога норечі посвякіт висус саво колегас висоє Литовоє. Оцхіра свякінімас Клипідос драгуну батальйонай ір геряусій пірмаєй попой. Свякіну висус у Литовос каріоміня з дяно. Su Lietuvos kariuomenės diena ir palinkėti visiems išlikti patriotais. Ištirmės ir stiprybės Lietuvos kariams. Visus Lietuvos žmonės ir savo šeimą su Lietuvos kariuomenės diena. Sveikinu visus mus su Lietuvos kariuomenės diena. Kad visiems būtų gerai ir linksma ta diena. Bičiuliai, su Lietuvos kariuomenės diena. Vardan tos Lietuvos!